Вау, ти можеш працювати, ти можеш бути керівником. А в чому різниця між твоїми мізками і чоловічими мізками? Але ти ж мати залишилася. Ну ти ж мати, ніхто крім тебе не народить. Ніхто не дасть тепла. От оці вимоги дійсно створюють певний конфлікт в жіночих головах. Як вирішувати цей конфлікт? Потрібно балансувати. Проблема полягає в тому, що коли маскулінність в жінці переноситься на стосунки з чоловіком. І з чоловіка вдома зробити жінку. Буде парадокс. Є багато жінок, які люблять і звикли командувати чоловіками. Ах, нещасний чоловік. Ви впевнені, що він нещасний? Є чоловіки, які потребують таких жінок. Те, що вона його пиляє, і він якоби в ролі підкаблучника, ще не означає, що вони нещасливі. Маскулінні жінки в сучасному світі, вони притягують чи відштовхують чоловіків? Конкурентна фантазія. Я би її точно керував би нею. Я би їй показав, який вона командир. Бажання перебити, оволодіти. Якщо колись маскулінність була основною ознакою чоловіка, то що тепер робить чоловіка чоловіком? Очі в очі з Марічкою. Ви на ютуб-каналі Марічки Довбенко, і сьогодні ми зустрічаємось очі в очі з психотерапевтом і психіатром Олегом Чабаном, якого ви дуже любите. І я мушу зізнатись, дуже люблю, Олег Созонтович. Дякую. Я завжди кажу, що треба поглажувати один одного, тоді навіть тварини ростуть більшими. Минулого разу ми домовилися, що якщо наше інтерв'ю набере більше лайків, ніж наше перше інтерв'ю, то ми мусимо обов'язково зустрітися, і ось ми тут це відбулося. Дякую тим, хто лайкає, значить їм щось підійшло, щось зайшло. Я за те, щоб відбувалася психоосвіта, пропаганда якогось здорового, психологічно мається на увазі здорового способу життя. Тому з радістю зустрічаюся з вами. І у зв'язку з цією вашою великою любов'ю до наших розмов і моєю любов'ю це робити, у мене є одна ідея, про яку ми розповімо наприкінці цього відео, тому дочекайтеся. Якщо ви чекали цей випуск, ставте лайк під цим відео, і я запрошую вас підписуватись на канал. Олег Созонтович, цю нашу третю розмову я хочу присвятити такій актуальній, на мою думку, темі. Ми зараз спостерігаємо кризу маскулінності і фемінінності, коли ролі жінок і чоловіків дуже сильно змінилися. На це сильно також вплинула війна. Але чи змогла психіка еволюціонувати і підлаштуватися до цих нових ролей? Якими має бути сучасна жінка і сучасний чоловік? Давайте з вами Глобальний запит. поговоримо. Глобальний запит, Марії. Еволюція не відбувається миттєво. Еволюція – це дуже повільний процес. Хоча хтось говорить про кількісне накопичення і якісно новий перехід на якісно нові форми, але еволюція людського мозку, а наша психіка – це продовження того, що відбувається з нашими мізками, це дійсно повільний процес, який має як мінімум сотні тисяч років. І вимоги соціуму до наших мізків дійсно створюють такі революційні переходи. Але ще раз говорю, вони не міняються миттєво тільки тому, що війна. І от зараз ви сказали кризис ролей, поведінки. Ні. Але нагадаю вам, що те, що відбувається взагалі в світі, і навіть пандемія COVID-19, вона також перерозподілила ролі, чоловічі, жіночі ролі. І взагалі на планеті Земля навіть не з феміністським рухом, а розумінням значення людини як такої немає значення, хто ти за статтю. Просто людини як така також змінюється. Ставлення соціуму взагалі. Соціум – це всі ми разом. От ставлення всіх нас, наприклад, до жінки в 15 столітті, 17 столітті, 20 столітті, 21 столітті ставлення до неї. Ми зараз не беремо до її функціональності, до того, що вона демонструє, на що вона готова і що вона декларує. Наприклад, ми, жінки-керівники. Окей, да не питання в цьому. Але якби ви це говорили в 15 столітті, чи зараз, мабуть, різниця була би ставлення. Тому дійсно навіть ставлення, а тим більше такі величезні випробування і сьогоднішні, те, що ви згадали, випробування під назвою «Війна», дійсно ставить певні вимоги і йде ось таке амортизація. Навіть, я би сказав, певний конфлікт генетичної еволюційності. Ну, все-таки еволюція – це і генетично детермінована, які ми були від кроманьонців, це наші Homo sapiens, ну, скажімо так, 2% генів від неандертальців, європеїдів і так далі. І соціального впливу.
Тут я з вами погоджуюся, що дійсно ролі починають змінюватися, перерозподілятися. До жінки ставляться чоловічі вимоги, а до чоловіків, як не дивно, в зв'язку з тим, що вони навпаки входять над мужність, над силу, навіть, можливо, над агресивність, щоб вижити, щоб побороти ворога, треба бути не просто агресивним, треба бути надагресивним. І одночасно до нього ставлять проявляє емоції, пам'ятай, що любов керує всім світом, і ти воюєш за мир, за щастя. Тобто ти проявляєш в тому числі якісь навіть жіночі риси, і нічого цьому поганого немає. Ти людина, яка несе в собі однозначно і те, і друге. Давайте зупинимося спершу більше на жінках. Я відчула на собі, як ця роль моя змінюється і все більше розширюється. Я сьогодні маю працювати, добиватися успіху у кар'єрі, заробляти кошти на себе. Це традиційні такі ролі, які колись належали чоловіку. Водночас я маю народжувати дітей, берегти створювати домашній затишок, доглядати за собою. Тобто жінка сьогодні вона переобтяжена цими всіма ролями, і через це ми спостерігаємо цю кризу фемінінності, коли вона втрачає оці свої традиційні ролі відчуття жіночності, а відчуває великий тягар відповідальності Соціального впливу, соціального пресінгу і соціальних вимог. Навіть вимог. Не просто пресінгу і не просто декларація з екрану. Повинна заробляти. Значить, йти на роботу. Я абсолютно погоджуюся. І тут якраз я говорю про цей певний конфлікт. Є генетично детермінована сутність жінки, яка не зводиться до примітивного, щоб це не було так утріровано, що дійсно кухня, діти – це жіноче. Ні, але лише жінка може продовжувати рід. Лише вона. Значить, в неї генетично закладено те, щоб продовжувати. Іде мова про оце берегиню, про те, де закладена складна генетична програма, окрім народження, збереження цього всього. Не просто народив і пішов займатися своїм, бігати за бізоном, добувати їжу наряду з чоловіком, а треба вберегти його, підігрувати оцей вогонь в пещері і так далі. Якщо ви звернетеся навіть до малюнків, життєву ладу і життєвої, скажімо так, структури наших прабатьків, кроманьонців, від якого пішов, Homo sapiens, нагадується, якраз є ранній кроманьонець. Це рівень неандертальців, кроманьонці. Ще туди пірнете, то ви побачите малюнки, а вони створені не просто фантазією художника, а в тому числі розкупками, наскальними малюнками, аналізом наскальних малюнків. Ви побачите жінки біля багаття, жінки з дітьми на руках. І зрозуміло, що вона в цій ситуації стає до певної міри немічною. Вона ж повинна ще щось і з'їсти. І повинні ті дрова звідкись взяти з агресивного оточуючого, холодного, наповненого хижаками, звірами і так далі. Кому вона делегує ці функції? Правильно, чоловікам. Отже, генетична ця програма, вона ж залишалася з нами мільйони років. І сьогоднішній соціум в зв'язку з технічним забезпеченням, в зв'язку з полегшенням навіть фізичної взаємодії, ставить абсолютно нові вимоги. Він каже, а чого ти боїшся? Поліція тебе захищає, зовнішній світ. Чого ти боїшся тягарів? Так електромеханіка підніме. Я недавно їхав на таксі, перебирався в одну точку, там, де я мав читати лекцію, і за кермом була жінка-водій. І ми так розговорилися, і вона мене абсолютно здивувала, я навіть не очікував. Не те, що вона за кермом. Тут звична річ, навіть нічого дивуватися. А те, що вона розповідала, як вона недавно закінчила курси з водіння великих вантажівок, отих фур. Такі там Мерседес і так далі, ті здоровенні, які асоціюються у нас з тими громадами, в тату, такими мужиками. Нічого подібного. Я кажу, як можна керувати? Вона каже, дуже просто. Це ж все електромеханіка, там підсилювачі і так далі. 12 чи 8 зеркал, датчики, зарулити, поставити фуру в гараж, загнати і так далі. Навпаки, певний кайф, коли бачать жінку, та ще така блондинка яскрава, за кермом такої фурівки, коли дивишся з автомобіля, починають ручками махати. Я до чого веду? Значить, техніка провела полегшений варіант, який сказав, ні, не обов'язково тобі потрібно мати арматуру в вигляді плечей і так далі. З цим уже будуть справлятися роботи, техніка, електрика, мотори і тому подібне. І тим самим підштовхнули жінку сказати, так тоді почекай, ти
Але ти ж мати залишилася. Ну ти ж мати, ніхто крім тебе не народить. Ніхто не дасть тепла, ніхто не буде обігрівати. Ти така, ти повинна залишитися в цій ролі. І одночасно, вау, ти можеш працювати, ти можеш бути керівником. А в чому різниця між твоїми мізками і чоловічими мізками? Такі ж самі мізки. Ти можеш керувати величезним підприємством, холдингом, чим завгодно, банком і тому подібне. І ось тут виникла дійсно ця ситуація, коли до жінок почали ставити значно більше вимог. Життя поставило таку ситуацію, коли стало значно більше вимог. Тут є певний конфлікт. Вона далі залишається тою, яка повинна бути суперпривабливою, тілесно і так далі, демонструвати себе всьому світу, яка є красива. Прокинулася в 30, а виглядаю ніби в 50. Старіння шкіри може бути не видно у 30, але процеси вже ідуть. Якщо не доглядати за своїм обличчям, одного ранку в дзеркалі ви побачите таке відображення себе. Тому я доглядаю за своєю шкірою щодня. І для цього я обираю українську дермокосметику Медіс, яку порекомендував мій косметолог. Чому саме її, а не якийсь відомий міжнародний бренд? Я спершу сама була скептично налаштована до української косметики. Але коли я побачила, які якісні активи вони використовують, нічим не гірші за дорогі та розпіарені міжнародні бренди. Починаю з лосьйону тонеру, щоб підготувати шкіру для активного проникнення компонентів. Потім наношу флюїд, який підсвічує шкіру і вирівнює тон. Щоб зменшити набряки під очима, наношу під очі цей крем. І обов'язково закриваюсь денним кремом з SPF-захистом. Ви бачите моє обличчя і можете самі оцінити результат. А я задоволена, що можу обирати український бренд догляду за шкірою. Українці красиві, незламні, і ми обираємо краще майбутнє для себе. І одночасно соціум сказав: та до лампочки, яка ти. Ти основне включай мізки, добре керуй, навіть руками і так далі. А тим більше, коли ми говоримо про ситуації, через які проходив світ у вигляді великих війн, Другої світової війни, величезних війн. Коли ми говоримо про глобальні війни, і там, де жінки ставали до станків, там, де розгрібали завали, де водили вантажівки, де виконували суто раніше символічно лише чоловічу роботу. Так іде підміна ролей, так ідуть нові вимоги. І одночасно вирівнюється ситуація чоловік-жінка. Жінки, вони боролися за свої оці права. Плюс Так, вони боролися, тому, але... тому що тут якраз слідувало цьому генеричному. Я ж сказав, для того, щоб уявити, за що боролися, треба чітко перенести себе в тіло жінки, наприклад, в 17 століття. Отака собі баришня, чи навпаки в селі. От що ти робила? Що б ти тоді робила? Чим ти займалася? Де ти себе проявляла? В якому соціумі, в якій роботі? І ви побачили, наскільки це було все зведено і обмежено. За це починали боротися. Відстоювати і казати, що не за це, а якраз показувати, що ми ж такі ж самі мізками і ми можемо це все робити. Так життя підкинуло варіант за рахунок технізації цього руху, що окей, виходь, будь ласка, працюй. От конкретно можеш працювати? Ну, працюй. Можеш на 2 роботах? Ну, працюй на 2. Хоч на 3 роботах мало грошей? Працюй на 3 роботах, але юридично відповідальна за своїх дітей. І психологічний комфорт в сім'ї від тебе, дорогая, залежить. Ну, так. Тебе повинна бути психологічна гнучкість і розуміння, що він такий адреналіново збуджений, незаведений роботою, згладь його гормони і тому подібне, не враховуючи, які в тебе ці самі гормони. От оці вимоги дійсно створюють певний конфлікт в жіночих головах. Жінки боролися і доборолися. Я щаслива, що я маю рівні можливості там здобути освіту чи обрати там професію. Слава Богу. Або мати заробітну плату на рівні з чоловіком, але водночас я відчуваю справді цей тиск багатьом ролям, функціям, які я маю виконувати як жінка. І я думаю, багато жінок це відчувають. Як вирішувати цей конфлікт між тією твоєю природною і генетичною потребою, яка все ж таки закладена в кожної жінки, народжувати дитину, і тими вже соціально накладеними функціями добиватися
успіху, розвивати кар'єру і так далі. Нікуди не пірнати з головою, з п'ятами, без ніг, без голови, бездумно. Тобто потрібно балансувати. Якщо я, як жінка, мені складно це говорити, як казав Жванецький, я ніколи не можу їх зрозуміти, що вони відчувають, бо я не жінка. Але будемо моделювати. Якщо я жінка і навчаюся, і завершив університет, і успішно, і зробив ступінь, і рухаюся кар'єрно, і от вже очолюю науково-дослідний інститут, і так далі, і це добре, і це хвалба, і від цього є ефект. У мене завжди починає просідати домашня ситуація. От є таке поняття колесо життєвого балансу. Рекомендую всім глядачам, слухачам пірнути в інтернет, знайти його, дійсно реально колесо намальоване, і там, що ти досягнув за рік, наприклад. В роботі, в грошах, в спілкуванні, в сімейних відносинах, у відпочинку, такі секції. І попробуй поз'єднувати точки, ти досяг, ти пригнув дуже високо в кар'єрі, і від наслідок чого ти поставив собі 10 балів. І це тобі прибавило зарплати 9 балів. Відповідно, що в тебе відбувається часу на сім'ю? Часу на відпочинок. Повірте, в основному, якщо ми починаємо дуже випячувати якусь одну досягнення, то в нас точно просідає інше. Якийсь варіант. Друзі просідають, відпочинок просідає, час на особистісний розвиток. І в нас виходить таке дике колесо, яке навіть колесом не назвеш. От тепер перекидаємо цю ідею, перекидаємо на ситуацію з жінками. Якщо ти досягаєш, ти повинен компенсувати. Наприклад, це не значить із чоловіка вдома зробити жінку. Буде парадокс. Це та річ, яку я завжди застерігаю. Коли ти добиваєшся в тих фахових професіях, які вважалися суто чоловічими, ти чогось досягаєш, ти береш на себе певні функції, які тобі навіть говорять, ну так в неї чоловіча поведінка, агресивна, така кортизолова, стресова, топ-менеджер, який наводить кризовий менеджер, наводить порядки, і там, не дай Бог, вона зайде, всі одразу втягують. Ну така грубо чоловіча модель, начебто. То, відповідно, ця модель може так, перейти додому. Може, я думаю, може. В якому випадку? Якщо чоловік прогнеться. Якщо він з цим змириться, замортизує. Якщо він буде, перейме зовсім іншу роль, протилежну. Хтось каже, це жіноча роль, підкаблучник і так далі. Мене зараз не цікавить назви цього всього. Це називається явно перегнути палку. Але якщо є розуміння, що ти, досягаючись, щось втрачаєш, колесо життєвого балансу, то попробуй все-таки зробити так, щоб це колесо було, хоча б більш-менш рівно. Їхати по дорозі треба на рівному колесі. Якщо воно навіть вип'ячено в чомусь, а потім тут різко просідає, то ти будеш їхати так бум, бум, бум. Далеко ти так не доїдеш. Хтось скаже, так взагалі не треба нікуди рости. У мене буде все досягнення 2 бали, 2 бали, 2 бали, 2 бали. Ну і на цьому коліщатку ти далеко прокотишся. Будеш кататися по своїй квартирі, по своїй кімнаті і нічого не побачиш в цьому житті. Значить, треба, щоб було, як мінімум, 5-6 тут, 5-6 тут, 5-6 тут. Навіть думаючи, якщо я повністю віддамся роботі і взагалі вдома не буду бувати. Яка в мене дитина виросте? Що вона буде пам'ятати? Про важко працюючу маму, яка заробляла гроші, яка створила умови, що дитина одразу після школи в Кембридж, Оксфорд і взагалі забуде свою сім'ю, тільки на Різдво буде привітати її? Вона хоче таку дитину мати? Чи вона хоче щасливу мати дитину? І оце той варіант, коли ми говоримо, я ж сказав, балансуй. Тонко відчувай, де ти робиш надмірні зусилля, де ти не дотягуєш. І кого ти виховуєш, в тому числі, з мудрістю жінки, того, хто поряд з тобою. Наприклад, чоловіка, я навіть не про дітей. Хто поряд з тобою. Це баланс фемінінності і маскулінності в жінки, так, правильно? Ми зараз це говоримо. Соціальні ролі вимагають, наприклад, маскулінності. Володінності, швидкості переключення, перенавчанні, досягненні в роботі, включення азарту, в тому числі від роботи, але й одночасно повернення в жіноче тіло, в жіночу душу і те, чого взагалі не може бути властиво чоловікам. В психіці кожної жінки є і чоловіча частина. Юнг це описував, називав анімусом. Абсолютно вірно. В чоловічій є жіноча, вони ж теж емоційні, вони також емпатичні, і чоловіки, виявляється, також плачуть і переживають дуже сильні емоції, вони і поети.
Все вірно. І в жіночому є чоловіче. Але, як я розумію, проблема полягає в тому, що коли оцей анімус або маскулінність в жінці переноситься на стосунки з чоловіком. Чоловіче вона проявила як керівник на роботі і понесла цю ж модель додому. Отут немає балансування. В чому проявляється маскулінність жінки у стосунках з чоловіком? Командир, який точно так же, тим же інтонацією, тим же голосом, в тому ж приказовому тоні влаштовує сімейне щастя. Можете, от зараз навіть повинен бути якийсь парадокс в голові, як поєднати. Командним тоном я навожу щастя в сім'ї. Порядок, якщо може якось включитися слово, можна навести порядок. Як правило, це проявляється з когось сторони якогось батька. А щастя не поєднується, правда? Тому от оця жорстко чоловіча, агресивний стиль поведінки, який точно так же продовжується що на роботі і що є успішним для руху підприємства, колективу, досягаючого, конкуруючого, виживаючого і переноситься в сім'ю, тобто вона незмінна, що там, отак прямолінійно незмінна. Це вже не баланс, це не є гнучкість. Тут потрібно розуміти. І одночасно ставати заєнька, паєнька, біленька і так далі. Тобто не грати невластиву тобі роль, знов перегиб, знов в іншу сторону ти кудись залетів. Це треба дозволяти чоловіку в тому числі бути як мінімум рівноцінним партнером, якщо ти навіть великий там політик, начальник чи що завгодно, а чоловік же біля тебе, він же не твоя прислуга, і він також щось досягає, і в нього також є самодумка про себе, і він також себе представляє серед друзів, він не говорить, давайте познайомимося, я чоловік такої-то. Правда? Дурна фраза якась. Він говорить про себе. Він говорить, я такий-то, мене так звати, я тим-то займаюся. Так, в мене є дружина, яку я люблю, якою я говорю, да, ви знаєте, ну я також знаю її, я більше її бачу в телевізорі чи ще щось. Але є багато жінок, які от люблять і звикли командувати чоловіками. І це не обов'язково жінки, які навіть добились якогось успіху у професії. Є. Але в нас так в українській. Є. Ну, я бачила таке в сім'ях, коли жінки роблять з чоловіка ось такого, який буде слухатися, вони йому наказують, вони кажуть, що, де, коли і як він має зробити. Це називаються підкаблучниками. По-всякому це називають, але я завжди говорю, що всі ми з дитинства. І що чоловіки, що жінки, всі ми демонструємо цей стиль виховання, який ми бачили. Перший взірець – це сім'ї, батьківські сім'ї. Звітом бралась модель поведінки чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. От звітом це і приймалося. І далі несеться по життю, я тільки починаю підшлюфовувати. Є риси характеру, от говорять, характер людини. Я завжди запитую, а характер людини, от коли він визначається? Коли видно по дитині, що в неї є такий-то характер, який відрізняє цю дитину від всіх інших. Називаю 5 років. 5 років! Ми вже говоримо про характер. Затятість, впертість, боязливість, який завгодно. Характер 5 років. Тобто ми уже своїм характером в тій батьківській сім'ї, яка ще більше їх вип'яче, підшліховує і так далі. І потім готовий продукт у вигляді «я готова дружити, кохати, любити, створювати сім'ю» передаємо комусь. Звичайно, вона така і залишиться. Так, життя буде її лише просто створить ситуацію, де цей характер ще більше вип'ятиться. І велике щастя, тут я зараз скажу взагалі крамолу, такому стилю агресивної поведінки жінки знайти свого підкаблучника. Можливо, в цьому і є, тому що ми зараз думаємо лише з позиції «ах, нещасний чоловік». Ви впевнені, що він нещасний? Є чоловіки, які потребують таких жінок. От я про що говорю. І я бачив таких, що дійсно вони потребували, і вони були в щасливому в цьому пилянні. І я запитував, скільки ви вже років? Ми 30 років разом. Як 30 років? Оце вона вас пі-пі-пі-пі, 30 років? Каже, так. І що, нормально? Тобто люди знаходять один одного. От оце співпадіння, є конфлікт. Ну, як правило, той конфлікт приводить до розвалу сім'ї, це дійсно, коли зіштовхується. Але є ситуації, коли, як не дивно, це стає гармонійною. Тому просто так руйнувати і ставати з своєї позиції, казати, та як ти можеш це терпіти і тому подібне. Ти не розібрався. Так не можна робити. Вони вже 30 років разом. В оцих всіх чварах і тому подібне. І більше того, він без неї чи вона без нього уже не може. Я бачив взагалі дивні речі, коли на моїх очах
не буду говорити хто і кого, але скільки я пам'ятаю цих людей, вона його завжди пиляла. От вона була таким командиром в юбці. І весь час, що ти купив? Та треба було купити там на 5 копійок, бо ще йшло вам про інше тисячоліття. На 5 копійок, там дешевше, там за кутом. Що ти вічно, що тобі? Він кивав головою, кивав. Вона померла від старості. Він також був старенький. І на моїх очах він деградував когнітивно. В нього просто появилася оця глупість, він просто і зник. Як не дивно, оцим своїм пилянням, оцими рамковими відносинами, вона його тримала також на плаву. І вони не могли жити один без одного. І дати, наприклад, якби я в той час валився, як такий умовно психотерапевт, сказав, як ти її терпиш? Давай створюй своє життя, make self, у нас єдине життя, тому кожен день зникає, давай вали звідси і так далі. Він би деградував значно раніше. Тому що є значно складніші механізми потреби один в одному. І повірте, те, що вона його пиляє, і він якоби в ролі підкаблучника, ще не означає, що вони нещасливі. І що вони просто мучаються, терплять один одного. Да ні. Це їхній спосіб життя. І ти своїми знаннями психологічними, психотерапевтичними іноді можеш розбитися перед фактом життя, що люди можуть бути щасливими і в таких ролях. Тобто маскулінна жінка – це ще не означає далеко погана жінка. Вона може… Та ну що ви? Ні. Ми зараз починаємо говорити про певні соціальні вимоги, соціальні ролі, де техніка дозволяє їй бути маскулінною, де рівність і освіта дозволяє їй швидко ставати керівником, а її креативність і специфіка роботи, фізіологія роботи головного мозку може висунути її на перші планки і в науці, і в бізнесі, і в чому завгодно. А от маскулінні жінки в сучасному світі, вони притягують чи відштовхують чоловіків? Дивлячись, яких. Це теж сама історія, яку ми звичайно, коли ми бачимо це з екранів, і бачимо там а-ля Шерон Стоун, яка там маніпулює чоловіками, чи ще якісь, я про художній фільм і про її сценічні образи, то, звичайно, наступає конкурентні фантазії у чоловічих головах. Ви запитали, чи притягує? Конкурентна фантазія. Я би її точно керував би нею, я би їй показав, який вона командир. Бажання перебити, оволодіти і так далі. Єдине, я точно знаю, що за цими фантазіями не стоїть реальне життя. Тобто притягувати – це ще не значить потім продовжувати. Оволодіти – це не означає жити. І навіть, зараз скажу теж таку грубу річ, і навіть добратися до сексуальних відносин – це не значить встановити емоційний зв'язок і відповідальність. Тому фантазій може бути дуже багато. Чим більш агресивна там жінка, чим більш проявляє маскулінність і так далі. А я сильніший, я переб'ю, я зможу, я тебе досягну. Це далеко не паралельно, одночасно. І з цього моменту почали вони жити дружньо, і померли в один день щасливі. Але якщо ми говоримо про побудову стосунків, то от маскулінній жінці який чоловік потрібен? Вона шукає там, де слово, я не хочу сказати фемінінного чоловіка, вона шукає скоріше знову ж таки оцю компенсацію, розуміння, і щоб він включався там, де вона чи не встигає, чи не проявляє маскулінності, наприклад, достатню кількість емоцій. Це не є слабість чоловіча проявляти. Ми ж почали з чого? Про те, що в кожній жінці є чоловіча сутність, і навпаки в чоловіка є жіноча сутність. І, звичайно, якщо жінка проявляє дуже багато ролевої поведінки, наприклад, на роботі, вона не може постійно демонструвати свої емоції. Не може. Там невдача і розридатися при всьому колективі. Жіноча емоція. Здавалось би, так, зрозуміло. Жінки, вони ж проявляють більше емоційної речі. А вона собі цього не дозволить, тому що вона індукує невпевненість в колективі. Втрату, розгубленість, продуктивність різко падає, все що завгодно. Запитання, де вона може собі це дозволити? Там, де це буде безпечно. Сім'я. Там, де він її вислухає. Там, де вона дозволить собі зняти оцю роль і побути жінкою, і розрядитися. Там, де вона елементарно поспілкується, тому що він створить таке середовище, де можна буде порозмовляти.
дійсно поділитися якимись речами. Тому запитання, повертаюся до вашого запитання. Маскулінна жінка, досягаюча, керівник, успішна, агресивний стиль поведінки і так далі. Кого вона шукає? Вона не шукає підкаблучника. Не шукає того, на кому навпаки, маскулінна жінка може шукати сильного, ще сильнішого, ніж він. І це не обов'язково у вигляді, яка в тебе заробітна плата. Хто більше заробляє, той сильніший. Ні, не обов'язково. Це може бути проявлятися в людині, де інтуїтивно відчуваєш, що це та людина, яка забезпечує тобі безпеку. І він може заробляти в 2 рази менше, але як появиться якась бандюга в це, він зірветься і кинеться на бандита, а не буде ховатися за жінку. От оце відчуття надійності і безпеки – це сила. Це чоловіча сила. А те, що він погоджується, киває, щоб її не злити і демонструє якоби підкаблучність, це вже другорядне. Тобто вона шукає одночасно і силу, і одночасно компенсаторику своєї маскулінності. Ну, от ви сказали, що така маскулінна жінка, вона часто хоче десь там розслабитися якраз в чоловічих руках і плечах. Але чи не бувають такі ситуації, бо я от часто спостерігала і на собі, і на своїх знайомих, що коли жінка вже така сильна, незалежна, самодостатня, їй важко проявляти свою слабкість поряд з чоловіком. Якщо вона заграється ролями, і оце той варіант, коли треба... Як правило, це буває тоді, коли людина задумається, а що відбувається в мене в сім'ї, а коли я щаслива, а що відбувається в мене з дітьми, а коли останній раз ми з чоловіком розмовляли по душах про дії, не про дії, а про почуття. От ти сильна жінка, ти про любов говориш? Ні, не любов до всього планети людства, до людей, до тварин, до свого чоловіка. О, давай так. От ти вважаєш, що він там проявляє якусь надто гнучкість, і хтось каже, та він у тебе підкаблучник, але він біля тебе 20 років. Чого він біля тебе? Значить, є якісь почуття? А ти про почуття говориш? Просте запитання. Надзвичайно. Знаєте, іноді легше зайнятися сексом, чим поговорити про почуття. Чому? Темнота в попихах, фізіологія, тваринний рівень, збудження, розрядки, все що завгодно. Дуже багато говорять про почуття. Перед цим, після цього. Про почуття. Про те, що кохають, про те, що сниться, про те, що не може без неї бути. І от якщо задуматися, чи ти говориш про своє почуття, чи ти тільки в оцих ролях, які від тебе вимагає соціум, який створив ті умови, де ти абсолютно логічно своїм розумом, своїм досягненням, навчаннями запригнула туди, і тепер керуєш, і ти проявляєш це все, і всі просто не можуть нахвалитися. Де ти проявляєшся як жінка? Якщо проявляєшся і чоловік дозволяє, він себе так веде, біля тебе дуже сильний чоловік. Надзвичайно, навіть не уявляєш, який сильний. Мені здається, що багато жінок просто, коли вони вже набрали на себе такі ролі і взяли цей сталевий такий стержень, амуніцію, вони бояться говорити про свої почуття, бо це робить їх вразливими, і вони десь відчувають свою слабкість, а світ вимагає бути сильним. Абсолютно вірно. Тому я завжди говорю не просто тиражувати своє почуття направо-наліво, і подругам, і на роботі, і знайомим тільки познайомилися в маршрутці, ну не в маршрутці, такі жінки, як правило, вже їздять на інших автомобілях, чи ще в чомусь, а в безпечному середовищі. Там, де ти серед своїх. В будь-якої жінки, яка б вона не була сильна, все одно є відчуття своєї пещери, свого багаття, ще кам'яного віку. Це генетична пам'ять. Я нічого нового не відкриваю. Є така мережа, нейронна мережа, Default Network, яка мережа передзамовчування чи замовчування, по-різному її розшифровують, яку відносять до генетичної пам'яті. Саморефлексії, зосередженість на собі, пірнання в якісь роздуми, мрії, але ніякої дії. Так от я впевнений, що ця мережа передзамовчування, вона відноситься до того, що жінка в будь-якому випадку, як і чоловіки, до речі, повертається до того періоду, коли вони були берегинями багаття, берегинями роду, берегинями дітей і забезпечували коротке життя своїх чоловіків. Тому що вони були більш
не захищені в агресивному світі серед дикої природи і примітивних знарядь. І життя в них було, як правило, дуже коротке. І вони це створювали. І от якщо вона повертається до того середовища, ну, не до пещери, звичайно, а до умовно-психологічної ситуації, коли вона стає знов тою берегинею, не бавиться ніякі ролі. Вона собі дозволяє, це велика сила і мудрість жінки, робити оцей челендж. І знову ми говоримо про певний баланс. Не звалитися в одне і не перейти абсолютно іншу, і носити таким же начальником, бути там в ліжку, вдома, з дітьми. Та розлякаєш ти і чоловіка, і дітей. Вони можуть відіграти якусь свою роль, вимучити діти, поки будуть мріяти, коли вони вирвуться з батьківської сім'ї, і потім вириваються і просто вздихають, що нарешті вирвалися звітом, і підтримують дуже формальні відносини, реально формальні відносини. Я таке також бачу. І навпаки, діти, які можуть залишатися і тягнутися до родини, навіть якщо вони проживають в інших країнах. Ми говоримо знову ж таки про цей баланс фемінінності, бачите, маскулінності. ми зараз говоримо про баланс. І про колесо. Бо не можна цього так. відірвати. Ну, І- не можна в одне звалити друге. І ви сказали, що не треба включати і ці ролі зайчик, я там зайчик, така вся ніжна, жіночна, така вся турботлива. Але от таких жінок часто це ідеал для чоловіків, саме таких жінок. Я не знаю, друзі, ви пишіть в коментарях чоловіча аудиторія, чи це ваш ідеал жінки. Чи така жінка насправді в певний момент не набридає чоловіку? Набридає інше. От, знаєте, я коли там пробую вирішити якусь психотерапевтичну ситуацію, травматичну, ну, до мене ж звертаються не з великою радістю, а з великими бідами. В тому числі сім'ї, які валяться, і вже хтось в депресії, а хтось в алкоголізмі. І дружина, там, наприклад, великого начальника приходить і говорить, от він такий-сякий, от він така сволоч. Так, його знають всі, він там видатна людина, багато робить для держави, але для сім'ї, та він вже, от він хоче звалити сім'ї. Він знайшов, він своєю секретаршою вже не просто шури-мури, він хоче з нею створювати сім'ю. От, і вона запитує, от що він в ній знайшов? Ну от що він в ній знайшов? Ну я ж зробила все для нього. От я, в тому числі і зовнішнє зробила все для нього. Там і пластичні операції, і доглянута, і розумна, і начитана. Що він в ній знайшов сльозами на очах? І я тоді чесно відповідаю, він знайшов в ній вас. Тільки такою, якою ви були до пластичних операцій, до походів до психолога, до якоїсь роботи з коуч-тренінгами, і з масажистами, і дієтами, і все інше. До. Отої, якою він тоді вас завойовував. От він зараз знайшов її в іншому. І він туди звалює до вас, тільки іншою. От я зараз вертаюся якраз до вашого запитання. Ви розумієте, про що? Я от хочу зрозуміти, в чому проблема такої жінки, тому що вона Правильно. стала яка? Тому що вона стала, можливо, надто ідеальною і одночасно щось втратила по суті своїй. Адже тоді вона була не просто там взбаламошеною, зайчиком, ну вибачте за термін, якоюсь дурочкою, яка тільки думає про свою зовнішність, а не про свої мізки чи свою сутність в цьому житті. Але ж він тоді демонстрував теж свої такі недалеко високі розумові властивості, добитися її, оволодіти нею, бути от краще, демонструвати, я чоловік, я сильний, я можу, ми можемо, так, на зараз грошей немає, студенти, але ми прорвемося, ми зробимо і так далі. Він тоді демонстрував, що він може, а зараз ви стали незалежною. У вас є гроші, ви знаєте, що він не залишить вас без грошей. Та й вже на вас переписано там куча чогось. У вас є там обслуговуючий персонал, у вас є то. Він вас не добивається. Він вас уже перестав добиватися. Він хоче знову демонструвати себе як чоловіка, от такого втягнути живіт, начальник, який втягнув живіт. Уже перед кимось, перед секретаршою, більше того, в нього він закохався. Він знайшов вас в ній. Так, вашу роль вже ви втратили за рахунок оцього своєї ідеалізації і оцієї явно демонстрації незалежності перед подругами, в Інстаграм, чим завгодно.
Йому вже не потрібно вас завойовувати. Сумно, але це так. Тому, коли ви запитуєте, чого вони прагнуть, коли добагаються оцих зайчиків, пушистих і так далі, продемонструвати свою чоловічність, те, що вони можуть бути такими сильними, крутими, свою чоловічу сутність, а значить, я можу тиражувати своє ДНК, поширювати себе у вигляді наступних дітей і так далі. Якраз давайте тут перейдемо до чоловіків, як змінилися їхні ролі, бо вони в дійсності втратили цю роль єдиного годувальника в сім'ї, і десь це розуміння своєї тієї унікальності як чоловіка перед жінкою. Їм кажуть, що вони мають бути сильними, але чутливими, чуттєвими, турботливими, мають вести, але не домінувати над жінкою. І часто через це чоловіки взагалі стають пасивними. І ми говоримо про цю кризу тоді маскулінності, коли чоловік не розуміє, в чому його унікальна роль. Якщо колись маскулінність була основною ознакою чоловіка, то що тепер робить чоловіка чоловіком? Так, зараз соціальна ситуація з маскулінністю від чоловіків вимагається значно більше. Будь ще більш маскулінним, будь сильним, будь агресивним, будь прагнучим, будь терпимим до болю, будь воїном. Від землероба будь воїном. Отакий архетипальний перехід, будь захисником, і це абсолютно логічно. Тому що потім ні твоїх дітей, ні твоєї дружини, ні твого місця проживання, ні твоєї батьківщини не буде. Тут велике делегування маскулінності, як такої правильної агресії одночасно. Тобто роль ще вип'ячується. Але я завжди говорю, якщо щось вип'ячується, то щось втрачається. Не може так бути, що лише вип'ячується. Завжди система намагається прийти в рівновагу, і, значить, вона щось компенсує, десь прогинається. І оце той варіант, про який ви запитали, і одночасно, чи втрачається, або де проявляється їхня фемінність чоловічій, сильно чоловічій ролі. Так, вона дійсно повинна проявлятися. Єдине, що вона може бути заблокована. Ну, а де її проявити? На передовій дуже ти її проявиш, цю фемінність? Ну, мені здається, що війна взагалі витискає фемінність абсолютно чоловіка. точно. Про це іде мова, про те, що дійсно вона витискає і робить наших хлопців такими кіборгами, які, здавалось би, не просто воїни, а супервоїни і нечутливі. Але це не так. Вони суперчутливі. Суперчутливі. Я працюю з ветеранами, я працюю з стресовими розладами, з їхніми проблемами. Я бачу сльози, і я розумію, наскільки вони чутливі. Можна говорити, що дійсно ця чутливість заблокована, але вона є, вона ніколи не втрачається. Ми навіть бачимо по тих речах, які доходять навіть з нуля, з передової у вигляді поезії, у вигляді пісень. Ми бачимо якісь творчі посили звітам, там, де, здається, ти думаєш тільки про виживання, щоб тебе не вбили, а раптом присилають якісь сильні емоційні речі. І коли я бачу, чи волонтери, чи воїни, бачу в роликах, як вони звільняють від запутаності, заплутаності собаку, яку покинули десь на ланцюгу, так що вона і заплуталася в якійсь сітці, і проявляють суто фемінну любов до тварини, до якої ти не маєш ніякого відношення. Це не твій пес. Ти просто проходив мимо і почув скавоління, а вона вже там ледве-ледве дише, тому що всі виїхали і так і забули її на цьому ланцюгу. І коли я бачу чоловічі дії по звільненню, це викликає сльози на очі. І я розумію, я просто такий невеличкий приклад привів. І коли я бачу якесь котеня чи цуценя в нього на руках, в обличчя в диму, в шрамах, заросше, зрозуміло, що на передовій провів там 30-60 днів, а тут коша на руці. Котенятко на руці, в руках. Воно кого більше нагадує? Жінку. Це вони милі, пушисті і показують своїх кошенят. А тут такий виражено маскулінний, реальний воїн з оцим кошеням. Що це? Це також фемінність. Це також прояв емоцій, це який вказує, що не дивлячись на те, що блокується і від нього соціум вимагає, ти зараз воїн, ти повинен вбити, щоб захистити. Все одно в них сидить дуже сильний потенціал, який, можливо, так не реалізується, бо немає на часі його реалізувати. Але воно є.
Фемінінність – це нормальна складова психіки чоловіка, так само як Обов'язково. А якщо вона подавляється, те, що ви сказали, що тоді відбувається з чоловіком, який подавляє свою жіночу частину психіки? Ну тоді в нього вип'ячена одна риса, а вип'ячена одна риса, ну все одно як слово акцентуація. От слово акцентуація – це вип'ячена якась риса характеру. Є 12 типів акцентуації за Карлом Леонгардом, там є ще інші підвиди, ну тим не менше. Якщо постійно капати і розвивати лише одну рису, вона перейде в твій характер як постійний, можливо, аж надмірний. І тоді ми вже будемо говорити навіть про розлади особистості. А це вже розлад. Розлад передбачає вже якесь психологічне, психотерапевтичне втручання. Тобто, якщо блокувати цю емоційність, вип'ячуючи і вимагаючи, будь сильним, будь звіром, добивайся, рви. Зараз не про воїнів. А про мирне життя от в сім'ї беремо до тих, хто поряд з нами. Хто ти такий? Чого я тільки заробляю? Давай вперед, мужик, ти повинен працювати на 10 роботах, тебе підставили, розмий його, розтопчи і так далі, і так далі. А це не відповідає йому характеру. От він вміє домовлятися, або його налаштована так, його психіка, така м'яка, інтелігентна і так далі. А з нього роблять там звера. Це конфлікт. Ми ж сказали, характер – це вже 5 років. А якщо ми влаштовуємо цей конфлікт, завдяки тому, що від нього соціум вимагає, чи вона вимагає, то це обов'язково скажеться на його здоров'ї. 100%. Він буде грати не свою роль, не своя роль, не в своїй тарілці. Поведінка, яка протирічить твоєї сутності, звичайно, вистрілить на твоєму здоров'ї. Обов'язково, тому що вона буде опиратися внутрішнім незадоволенням, з порушенням сну, тривогами, депресії, кучою психосоматики – це вже хто до чого генетично схильний. Ну, ви сказали, що інколи це так ззовні нав'язується чоловіку, але є й чоловіки, які от внутрішньо себе комфортно настільки почувають в цьому стані, їм легше проявляти свою маскулінність, ніж фемінінність. Вони бояться взагалі приймати фемінінність, бо їм здається, що це буде їхня слабкість. Це загально прийнята думка, що чоловіки не плачуть. Це не чоловіча роль, це жіноча, дитяча, ти ж чоловік, ти не плачеш. Так виховується, ти хлопчик, ти не повинен плакати. Ти не повинен демонструвати, що тобі боляче, ти ж хлопчик. Ну, це дівчатка може, це твоя сестричка може. Ну, це невірно. Блокуються емоції. І в нас на терапевтичних групах, якщо чоловіки плачуть, я завжди підтверджую, що тут не демонструється слабість. Це нормальна реакція. І слава Богу, що вона виходить назовні, через сльози. А не замикається у вигляді обличчя цеглиною, а тебе всередині роз'їдає аж до інфаркту міокарду, того, що ти не виплакав. Тому треба дозволяти і мати середовище, тільки ще раз говорю, психотерапевтичне, я недаремно привів психотерапевтичну групу, тому що це безпечне середовище, де домовленість про відкритість. Те, що я думаю, я говорю. Що я хочу проявити, я проявляю. І це залишиться між нами. Отаке безпечне середовище. Воно створене штучно. Його створив психотерапевт своїми правилами, взаємодіями, групою, яка як ядро психотерапії, носії цього правила і так далі. Але це середовище може бути в сім'ї. От в чому ця фемінінність проявляється у чоловіків саме у стосунках з жінками? А от дивіться, я зараз приведу приклад, а ви можете подумати чи про себе, чи той, хто буде нас дивитися. От ви дивитеся разом з чоловіком, ну я звертаюся до вас як до жінки, разом з чоловіком якийсь художній фільм, хороший фільм, талановитий фільм, який точно повинен викликати сльози. Там запросто можна зараз такі створюють речі талановиті. З тваринами, з дітьми, ще з якимись нюансами, відношеннями до людей похилого віку, з батьками, який ти дивишся фільм, і в тебе точно проявляються сльози. От для жінки дуже природньо шморгати носиком, втирати кутики очей і так далі. А поряд з вами сидить ваш чоловік, який дивиться фільм. Не в гаджеті сидить і не думає, так, треба вже закінчувати, треба то, коли вона... Ні, він точно так же пірнув цей фільм. Він буде плакати чи ні? В нього є сльози. В нього є сльози. Ви створили те середовище, де він може розплакатися? Я вважаю так. Правильно. Це дуже добре. От зараз ми говоримо
мовчки говоримо, ну і говоримо і мовчки подаємо сигнали, що якщо ви створите безпечне середовище, ми зараз пірнули в психотерапевтичну групу. Ти можеш, і я тебе розумію, і це не демонстрація слабості. Ти ж в мене крутий перець, я знаю. Але зараз в тебе сльози. І навіть проговорити настільки, дай йому можливість канву пояснити його сльози. Цей фільм може будь-кого викликати сльози. Боже, яка чутлива сцена. Я до сих пір не можу зупинитися. Дай йому можливість не ховати свої сльози. Не бігти в ванну і там приводити себе в порядок і вертатися мужнім, сильним. Та що ти тут хникаєш? Бути таким самим, як ти. Я просто для прикладу привів оцю сцену, ви разом дивитеся фільм, і ви дозволяєте, і він не буде соромитися і не ховати від вас свої сліз. Тобто це чоловік, який може проявити десь свою слабкість Саме поряд так. жінки. Це навіть не слабкість, це проявити емпатію, бути щирим з собою. Ми ж всі емпатичні. Я ж не даремно сказав фільм, який в будь-кого викличе сльози. Але сльози можна заховати? Можна. Можна зімітувати, можна сидіти отак, можна взагалі не дивитися. Тому що пішли ті сцени, де я точно вже починаю ковтати про себе. Зато вони завершилися, я протер очі, підняв очі, я такий собі бадьорий, такий сильний, мужній. Далі. Не, я дивлюся, і сльози є. І це правдиві сльози. І я знаю, що моя дружина, яка там сильна, досягаюча, маскулінна десь, вона точно така ж зараз. От ми створили те, що називається сім'я. Щирі, глибокі відносини довіри один до одного. І це те, що не замінить ніде і нічого іншого. Оце ті речі, які дозволяють проявлятися, не подавляти. Приймати як не слабкість, а приймати як щирість. Це і не сила, і не слабкість, це щирість. От коли створюються ці середовища, я називаю їх психотерапевтичними. Но я вважаю, хороша сім'я, вона сама по собі психотерапевтична, тому що там люди зализують один одному рани. І правильно роблять, по-іншому це найкраще середовище. От ви описали такого чоловіка з феміністичною частиною психіки, який може проявляти емпатію, там десь емоції, турботу, я думаю, що це також Однозначно. іде від цього. І багато жінок як люблять таких чоловіків, але водночас десь там хочуть, щоб він був такий брутальний мачомен. Чи може це поєднуватися звичайно, в одному може, чоловіку? Однозначно може. Тому що постійно ходити і хникати, і бути в сльозах, звичайно, це не чоловіча роль. А прийде день, прийде час агресії, я в хорошому плані. Там, де кортизолове збудження, де адреналін, де стрес, де досягання, де брутальність, все те, що ви говорите, де демонстрація своєї чоловічності, не тільки атрибутами, яка в тебе машина і в що ти одягнутий, але реально в досягненнях, буде проявлятися. Однозначно, вони й хочуть такого, вони хочуть того, щоб вона умовно, знов ж таки вернувшись до свого архетипу і пірнувши туди в глибоку свою генетичну пам'ять, оберігала вогонь, а він пішов за бізоном, ще там якимось звіром, за левом, за його шкурою, щоб притягнути її до себе. Однозначно вона хоче такого, який буде досягати, а не буде гріти її вогонь, і хтось скаже колись, а дрова закінчуються, комусь треба виходити, і він її виштовхне з цієї пещери. Мабуть, такого вона не хоче. Ми говорили про те, що в жінок може бути цей надлишок маскулінності. Може бути. А як зрозуміти, от коли в чоловіків надлишок цієї фемінінності? Фемінність передбачає все-таки, коли емоції починають більше переважати над якоюсь логікою досягнень і розумінням забезпечення. Ми ж говоримо про не просто досягнення сам для себе, а досягнення забезпечення сім'ї, хоча б мінімального того, що задовільняє і те, що буде приносити гармонію в цю сім'ю. Там матеріальна складова є 100% завжди. Хтось буде говорити нещастя в грошах. Ага, я буду вам називати суму, на якій ви зупинитеся, щоб сказати, от, все, я вже перестаю говорити про якісь речі. В Британії, до речі, таке проводили дослідження, від якого моменту починається поняття щасливо, задоволена, гедонічна сім'я. Вони навіть вивели конкретні цифри. Не буду їх приводити, бо ми далеко не Британія. Дай Бог нам дорости до таких заробітних плат і тому подібне. Але я до чого? Що такі паралелі проводилися. Що дійсно є, багато можна говорити лише в почуттях наше щастя.
Ні, це не так, не лише в почуттях. Матеріальна подушка, якийсь фундамент, який створює безпеку і волю вибору продуктів, одягу, він має точно таке ж значення, як і мати. І просто я дам тобі своє кохання, і на цьому завершилося, і більше нічого, воно може задовільнити на якомусь тільки першому етапі. Першому етапі, коли надмірне кохання, таке короткочасне божевілля, яке захоплює тебе, але за тим не стоїть тривале твоє життя і надійність твоїх відносин уже подальше. Якщо підсумувати, якою має бути сучасна жінка, а яким має бути сучасний чоловік? Усякими. В чоловічому повинно бути жіноче, в жінці повинно бути чоловіче. Єдине, що вони повинні добре взаємодіяти, розуміти, пізнавати, відчувати, тонко відчувати, не вдаряючись ні в одну, ні в другу сторону, ні маскулінність, ні фемінінність. От це пошук ідеального балансу. Причому слово «ідеальний баланс» суто їхній. Тому що не можна сказати, що всі однакові, всіх повинно бути 50 на 50, 50 на 50. А чому не 60 на 40, а чому не 70 на 30? Я про маскулінність, фемінінність, до обох. Але баланс передбачає в неї 70% фемінінності і 30% маскулінності, скоріш за все, в чоловіка буде все навпаки. І тоді це зійдеться. І оце Дзеркалі. абсолютно вірно. Тоді вони явно доповнюють один одному. Але не можна 100% цього, 100% цього. Ну, такого не буває. Або це блоковано, або приховано. І це невірно. Пошукайте все-таки, що вас більше з'єднує, ніж просто формальні відносини. Ми вже трішки говорили про те, як в Україні зараз війна вплинула на цю фемінінність і маскулінність чоловіків, що війна витісняє в чоловіків фемінінність. Чи зіткнемося ми з тією ситуацією надлишок маскулінності, токсичну маскулінність зараз чи в найближчі роки? Чи прогнозуєте ви це? Ні, я цим не займався. Я точно знаю, що наслідки війни в ментальному здоров'ї ще дуже тривалий час будуть звучати. Мабуть, оце розуміння маскулінності і фемінінності буде розмиватися і в цьому понятті. Я цього не пізнавав, все-таки я науковець, і для мене важливо якісь факти, звернення до історії, до того, що раніше вивчалося. Це дуже цікаве питання, впевнений. Мене більше цікавить ментальне здоров'я, але без розуміння рольової, соціально-ролевої, статевої ролевої поведінки тут не обійтися. І розуміння, що соціум буде ставити як вимогу до жінки чи до чоловіка, по воєнній, наприклад, Україні, однозначно воно перекладається із поняттям ментального здоров'я. Я ж недаремно згадав Другу світову війну і Сполучені Штати, де жінка стала до станків, чи Британію, чи відновлення повоєнної Німеччини, і наскільки мінялися соціальні ролі чоловічі, жіночі. Впевнений, що це також відобряється в Україні. Але щоб сказати, що саме, для цього треба це все вивчати ще. В Україні вже це відбувається, бо жінки зараз взяли на себе дуже багато Це зовсім відповідальності, інша річ. коли чоловіки пішли на фронт. Ми про це починали говорити. Або самі ж і жінки пішли воювати. Тобто в нас Це маскулізація вірно. сильна жінок, в вірно. дійсності Абсолютно це відбувається. вірно. Зараз відбувається, але біологічну основу, природу людини не відміниш. Все-таки жінка є жінка, чоловік є чоловік. Я думаю, що по поверненню до звичного життя, тому що війна – це незвичне, ненормальне, це велике божевілля, яке не вкладається в логіку. Створювати життя для того, щоб вбивати життя – це війна. Так не може бути. І коли природа поверне людей в логіку проживання заради щастя себе, дітей, правнуків, планування через 1000 років, чи залишиться твої ДНК в комусь продовження, то природність все-таки буде брати своє, жінки будуть жінками. Так, соціум буде створювати і нові професії. Штучний інтелект відбере, вб'є мінімум 50% професій як жіночих, так і чоловічих. Роботизація точно так же зробить. Перенавчання заставить працювати наші мізки, і чоловічі, і жіночі, зовсім в інших аспектах. А значить, буде різна взаємодія. Тому будуть створюватися нові вимоги і до фемінізації, і до чоловічності. Однозначно. Я вам дякую, Олег Сезонтович, дуже. Друзі, я сподіваюся, що ви отримали корисні, цінні
для себе поради і роз'яснення того, що зараз відбувається із жінками і чоловіками. Я обіцяла на початку нашої розмови, що ми щось підготували, сюрприз, і в мене є ідея і пропозиція, щоб ми намагалися з вами зустрічатися раз в місяць і спілкуватися на тему стосунків, як знайти, збудувати і зберегти здорові стосунки. Пробуйте, Марія, намагайтеся. Може, з того щось і вийде. Добре, ви знаходите цей час. Я вам дуже вдячна за це. Насправді. Дякую вам. Друзі, зустрінемось скоро знову очі в очі. Дивіться очима, а слухайте серцем. Очі в очі з Марічкою.